Зеленський ініціює показ англомовного кіно лише в оригіналі з українськими субтитрами. Пояснює свою пропозицію так. Україна має статус кандидата у члени Європейського Союзу. Проте все ще залишається відокремленою від нього мовним бар'єром. Однак безліч українців не погоджуються та осуджують ініціативу президента. Адже вона, на їхню думку, вб'є український дубляж, який тільки-но почав повноцінно розвиватись. Та залишить кінотеатри пустими. Тож на чиєму боці дніпряни? Нумо дізнаватись. Титри не всі будуть встигати читати, тому я думаю, що краще б залишив. Я цього не чула, на жаль, але моя думка така. Тому що не кожен може і дивитися, і читати субтитри. Це дуже тяжко. Ще багато людей з дуже поганим зараз зором. Мені здається, зараз із-за того, що війна, люди більше переходять на українську мову, і так буде проще, і люди більше будуть переходити на українську мову, і люди будуть звикати до цього. Що тут думати? Він хоче бути англійцем, нехай їде в Англію, к чорту. Так що, так як є, найкраще. За це довго боролися, і не можна допустити, щоб це скасовано було. Це просто протиукраїнський, антиукраїнський крок такий. Мені здається, що можна зробити і так, тому що український дубляж насамперед гарно передає переклад, в нього дуже такий точний, і жарти, і якусь іронію. А показування фільмів в оригіналі може привести до того, що більшість та молодіж та діти зможуть розвинути англійську на слух і англійську в плані розговору. Ви знаєте, мені здається, що це дуже цікаво так робити, тому що англійська мова взагалі вона дуже важлива на сьогоднішній день. І якщо ми хочемо йти в Європу, то я думаю, знання англійської мови – це дуже важливо для нас. І тому так можна і вивчати англійську, і практикувати англійську. І я думаю, що це дуже, дуже гарна ідея. І так можна по суті. Тобто, в принципі, англійська мова вона впливає как бы, на то, що люди будуть лучше сприймати на англійську. Но український як державний язик, він лучше буде сприйматися українцями. Можливо, це думка особисто президента як глядача, а не як державного діяча. Ну, мені здається, що український дубляж потрібен, так як він популяризує українську мову. І можливо, якщо буде, наприклад, там вранці тільки англомовний сеанс, а всі інші будуть субтитрами, а всі інші будуть українським. З українським дубляжем, щоб у глядача був вибір, так? Да?